Проблема в тому, що діти від середньої школи до дитячої майже 2 кілометри йдуть по трасі, що створює загрозу безпеці дітей, що створює проблеми і для батьків, і для дітей. Тому ми вирішили реконструювати старе приміщення. Вартість проєкту 12 мільйонів. Це ми очікуємо 90% фінансування з фонду регіонального розвитку і 10% за власний бюджет. Там планується великий зал, три зали спортивних, невеличкі зали для спортивних секцій, ну і класи для музичної школи.